Володимира Балуха сьогодні мають етапувати до Керченської колонії номер 2. Про це повідомив заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. Окупаційна влада засудила Балуха до майже 5 років колонії за сфабрикованим звинуваченнями у зберіганні зброї та побитті начальника Роздольненського ізолятора тимчасового тримання. Насправді, кажуть правозахисники, за відкриту проукраїнську позицію. На знак протесту ще навесні Володимир Балух оголосив голодування. На місяць він повністю відмовився від їжі, потім почав вживати по 2 склянки вівсяного киселю та 50-70 грамів сухарів. Після вироку голодування припинив, але запевнив, що в колонії не прийме їжі з рук окупантів. Керченська колонія, куди перевозять в'язня, має погану славу. Правозахисники розповідають про часті побиття і знущання тюремників. Близько 70 засуджених цього закладу писали скарги на звіряче ставлення з боку силовиків і стверджували, для тортур над в'язнями спеціально приїжджали співробітники служби з виконання покарань із російських регіонів.